До цього ми були волонтерами і пройшли курси, самі крайні мої курси від Міністерства здравоохранення в Києві на кафедрі медицини катастроф. Потім нам предложили підписати контракт, і ми, 4 жінки, підписали контракт в 36-ту бригаду. Та 1 февраля 15-го ми вже зайшли, приїхали сюди. Чаще всього тут міновзривні, осколочні. Самий тяжелий був це 4-го, по-моєму, апреля. Вони тільки хлопці зайшли в село, йому возле нього вог розірвався. І були множественні там і в груди, і, ну, не проникаючи, звісно, але в груди було. І саме тяжеле, що почти відбита нога була. Ну, хлопці красавці, от іменно хлопці з першого взводу, вони йому, хай, ну, не по правилам, хай не так чітко, але вони наложили жгути і остановили їм на критичне кровотечення. Да, вже коли ми підскочили, закинули на машину, показали перепомоч, почали підтягувати, да, воно текло, але вже не було фонтанами. Тобто, коли ми йому вже дотягнули ці жгути, все, привезли в больничку. Кстати, йому спасли ногу, спасибо сосудистим хірургам, які робили цю операцію. Зараз, слава Богу, і що я хочу, хай буде і далі, більше так простуда, більше в кого зуби, в кого спина, в кого... броня пацанам сильно дає на спину, тому спини, це зараз спини, ноги, тим більше ті, хто сидять отам от в окопах. Молюся кожен день, щоб нікого не було 300-х, от клянусь, не дай Бог, ні 300-х, ні 200-х. Бахка. Ну, і тут іноді бахка, ну так все время, і днем, і ночі, може тут бахнуть недалечко. Ось недавно, я говорю, перед саменькою хатою влупило. Все те, що треба. Що у нас? Тут перев'язка, рюкзак. Прислали нам шини Сема. Віч незамінима при травмах. Саме головне жгути, і не один. Саме головне отакі жгути. Ті, які нужні. З якими ми. Є звичайна наша шина. Головне отакі жгутові побольше. Тобто бойцям пороздавали, і з собою ще щось є. Ну тут тільки для першої допомоги. Друзі подарили. Це на перший день рождення, це на друге. Так. Вони мені зробили його типу жетона.